ринку освіти якраз і маємо одну новину. Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет іде із посади. Про це напередодні повідомляли різні ЗМІ з посиланням на джерела в українській владі. Говорять, що це рішення затвердили уже на найвищому рівні. Одним із найімовірніших кандидатів на посаду міністра наразі називають директора Національного центру «Мала академія наук України» Оксана Лісового. Він є заслуженим працівником освіти України та лауреатом Державної премії України в галузі освіти. Давайте нагадаємо собі трохи за Сергія Шкарлета. Очолював він Міністерство освіти і науки з 25 червня 2020 року. Науковці та освітяни неодноразово виступали з проханнями про відставку Шкарлета. І з цим зверталися до президента, прем'єр-міністра та голови Служби безпеки України. Проводили акції під Кабміном. Звісно ж, це було до повномасштабного вторгнення. Загалом про Сергія Шкарлета відомі наступні факти. Він балотувався у депутати Чернігівської обласної ради від партії регіонів. У 2015 році на місцевих виборах балотувався до Чернігівської облради вже від блоку Петра Порошенка. Але у його наукових роботах виявлено великі обсяги плагіату. Його звинувачують також і в корупційних хвостах. Ось такою була картина ця, так? Тепер же ж маємо ось ці повідомлення, чекаємо офіційного рішення від парламенту і будемо сподіватися, що наступник Сергія Шкарлета буде гідним, буде дбати про освіту, так, і науку у нашій країні, адже зрештою це дуже і дуже... дуже і дуже важливо для нашого майбутнього. І от знаєте, отак вчора дивишся на одні новини, дивишся на інші, і хочеться сказати, та підождіть ви там зі своїм Путіном. Тут Сергій Шкарлет іде у відставку, адже новина для нас є дуже і дуже важливою. Бо я ще раз підкреслю, освіта – це от перше, з чого має починатися наша держава у майбутнього. З освічених людей, з людей, які прагнуть до змін на краще, з людей, які можуть обґрунтувати свою думку, і з людей, зрештою, які добре знають історію. За цей рік, мені здається, ми вже всі прекрасно зрозуміли, наскільки це важливо.